Доброго ранку, скажіть, чи мене чути? Так, я завжди не чую. Так, я поки що не чую, хочу зараз налаштуватись. Скажіть, будь ласка, ще раз, чи чути мене? Доброго дня, чути вас. Так, все, я теж всіх чую. Добре, налаштовуємось поки що. Ще є час.
Не чути? Чути мене, так? Да? Так, вас чути гарно. Дякую. Так, всім доброго ранку. Бачу, що в нас долучилося досить багато учасників. Дивіться, ми зазвичай даємо ще хвилин 5 для того, щоб якщо хтось о 10-й почав підключатися з якихось технічних причин, не зміг поки що налаштувати, даємо 5 хвилин для того, щоб от точно вже всі, хто хоче, підключився, але протягом громадських слухань нас ще можуть підключатися учасники. Тому чекаємо 5 хвилин і розпочинаємо. Маємо гостів яких таких непередбачуваних. А.
Так, скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання? Є головний лісничий філії Микола Михальчич. Дуже дякую. Всім учасникам доброго ранку, вітаю із Закарпаття. І ми вас вітаємо. Так, ну дякую. Що, будемо починати, я думаю. Сьогодні в нас з вами 18 жовтня 2023 року. Проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Мокрянське лісомисливське господарство Державного підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Мокрянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я сьогодні буду головуючою на нашому засіданні. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля. До березня 2020 року громадські слухання проводилися в режимі офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, громадські слухання з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте всі ми знаємо, що на сьогоднішній день всі карантинні обмеження зняті. А також 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін. Хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу повідомити, що в разі, якщо у місці, де ви знаходитесь, оголошена повітряна тривога, ви маєте потурбуватись про свою безпеку та перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому Міндовкілля переривати трансляцію громадських слухань не буде.
Я попрошу тих, кого буде стосуватися повітряна тривога, включити мікрофон та повідомити про те, що оголошена повітряна тривога, що ви переходите в безпечне місце, щоб ми почекали, або ми також, якщо в нас оголошена повітряна тривога, могли перейти в безпечне місце і продовжили наше громадське слухання. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою наших громадських слухань є обговорення планованої діяльності філії «Мокрянське лісомисливське господарство» Державного підприємства «Ліси України». Стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії «Мокрянське лісомисливське господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Коротко розкажу вам про хід даної процедури. 30 червня 2023 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходили. 28 вересня 2023 року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля суб'єктом господарювання було розміщено звіт, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 2 листопада 2023 року включно. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, газетах та на дошках оголошень. Протягом громадського обговорення громадськість має право подавати свої зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля. Я оголошую регламент нашої роботи. Даємо 10-15 хвилин представнику суб'єкта господарювання для презентації планованої діяльності. Далі після презентації перейдемо в режимі запитання-відповідь та надамо слово представникам громадськості висловити свою позицію, свої зауваження чи пропозиції до планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання чи безпосередньо суб'єкт господарювання може надати відповідь на поставлені запитання одразу, він включає мікрофон і відповідає на запитання. Якщо ж одразу немає можливості надати відповідь на поставлені запитання, суб'єкт господарювання має можливість надати свої відповіді письмово. Для цього я попрошу представників громадськості при постановці своїх запитань чи зауважень представлятися та надавати свої контактні дані для того, щоб суб'єкт господарювання зміг надати вам відповідь. Тобто зазначайте електронну адресу чи поштову адресу. Також хочу зазначити, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або відмови у видачі такого висновку не приймаються. Також дані громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості стосовно планованої діяльності. Отже, відповідно до нашого порядку денного, я передаю слово представнику суб'єкта господарювання для презентації своєї планованої діяльності. Прошу доповідача включитися та зробити презентацію. Ще раз доброго дня всім. Доброго дня. Філія «Мокрянське лісомисливське господарство» Державного підприємства «Ліси України» планує здійснювати планову діяльність, а саме спеціальне використання лісових ресурсів через проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок. Заготівля деревини при рубках головного користування проводиться в стиглих і пересійних лісах, а при суцільних санітарних рубках – в повністю пошкоджених деревостанах. Розмір планової діяльності відповідає затвердженій в установленому порядку розрахунковій лісосіці. При цьому запланована діяльність має забезпечити раціональне використання лісових ресурсів, підвищення стійкості, продуктивності і якісного складу лісів.
посилення їх корисних функцій. Філія Мокрянське лісомисливське господарство розташоване в північно-східній частині Закарпатської області на території Тячівського адміністративного району. Площа лісового фонду підприємства складає 66 162 гектари. При лісистості території підприємства у 85%. Розрахункова лісосіка руб головного користування складає 51 580 кубометрів ліквідної деревини на площі 369,2 гектара щорічно. В тому числі хвойне господарство 7740 кубометрів, твердолистяне господарство 43 140 кубометрів, м'яколистяне господарство 700 кубометрів. В захисних лісах 800 кубометрів, в експлуатаційних лісах 50 780 кубометрів ліквідної деревини. Розрахункова лісосіка суцільних санітарних рубок складає 3240 кубометрів ліквідної деревини на площі 21,6 гектара щорічно. В тому числі хвойне господарство 3110. Так, щось трошки. Це тільки в мене погано чути. У вас теж? Щось погано вас чуємо зараз, Микола Миколайович. Щось з інтернетом, мабуть, у вас. Принципів сталого, безперервного і раціонального використання лісових ресурсів. Збереження умов відтворення корінних, біологічно стійких, високопродуктивних деревостанів, їх екологічних та інших корисних функцій. Філія веде лісове господарство та лісовідновлення, лісонасінневу справу, здійснює захист лісового фонду від пожеж, шкідників та хвороб, а також охорону від самовільного використання. Всі господарські заходи плануються при проведенні базового лісопорядкування в тих об'ємах, які забезпечують раціональне, безперервне і небезпечне використання лісових екосистем. В практичній діяльності філія Мокрянське лісомисливське господарство керується положенням проєкту організації і розвитку лісового господарства, який є кінцем результатом базового лісопорядкування 2023 року. Головне користування лісом, рубки головного користування – це найбільший за обсягами вид використання лісових ресурсів в філії Мокрянське лісомисливське господарство. Для заготівлі деревини рубками головного користування призначаються стиглі та перистійні деревостани відповідних категорій лісів. І в першу чергу це пошкоджені чи інші деревостани, що потребують термінової рубки за своїм санітарним станом. До розрахунку лісосіки рубок головного користування філії Мокрянське лісомисливське господарство із загальної площі стиглих і перистійних лісів 15355,8 гектара із стовбурним запасом 4,935,100 лісопорядкуванням включено ліси на площі 4374,5 гектара із стовбурним запасом 1,420,430 кубометрів. Рубки формування і оздоровлення лісів є другим найбільш поширеним видом спеціального використання лісів. Так встановлений на новий ревізійний період щорічний обсяг користування лісом з усіх видів рубок за стовбурним запасом деревини складає 115% від визначеного попереднім лісопорядкуванням і 150% від середніх об'ємів заготівлі деревини за два останні роки. Це дозволить повністю задовольнити місцеву потребу в деревині і при цьому середній приріст обурної деревини буде використовуватися на 86% через значні об'єми санітарних рубок. Найбільший обсяг у відпуску лісу буде припадати на рубки формування та оздоровлення лісів, і, зокрема, 56% на рубки догляду. З метою проведення у філії Мокрянське лісомисливське господарство планової діяльності повинні здійснюватися такі підготовчі роботи. Визначення на місцевості меж лісосіки не потребує додаткового використання техніки, матеріалів та сировини.
Визначення меж зон безпеки навколо лісосіки не потребує додаткового використання техніки, матеріалів та сировини. Установлення заборонних знаків, огородження небезпечних зон не потребує додаткового використання техніки, матеріалів та сировини. Встановлюються стандартні заборонні знаки від 4 одиниць на ділянку. Розмітка лісосіки на пасіки не потребує додаткового використання техніки, матеріалів та сировини. Визначення пасічних волоків не потребує додаткового використання техніки, матеріалів та сировини. При проведенні рубок на підприємстві планується застосовувати спосіб і технології, які дадуть змогу максимально зберігати дерева, що не підлягають вирубуванню, підріз, підлісок, трав'яний покрив та ґрунти. Цикл робіт на рубках включає зрубування або зрізання дерев та кущів, їх переміщення до місця укладання у купи, розробку на сортименти, в молодняках на хворост відповідного сорту, хмиз, дрібні ділові сортименти та дрова рубанці. Транспортування деревини з лісу планується проводити лісовими дорогами і волоками. Готувати їх для перевезення деревини планується відповідною технікою. Для покращення інфраструктури лісового господарства у філії «Мокрянське лісомисливське господарство» планується проведення, крім підготовчих, наведених вище, ще і відповідних будівельних робіт. Рубки головного користування встановлюють систему норм і вимог, що заготівлі деревини за екосистемним підходом та на принципах наближеного до природи ведення лісового господарства. Екосистемний підхід передбачає збереження структури і функції екосистем, здійснення управління екосистемами в межах природного функціонування, а заходи акцентуються на тому, що може бути вилучене з екосистеми без шкоди для її функціонування. Наближене до природи ведення лісового господарства передбачає безперервне існування лісового покриву, збереження біотичного різноманіття, відтворення структури природних різновікових лісів, підтримання стійкості деревостанів, вирубання деревини в обсязі річного приросту, підтримання водохоронних, захисних, кліматорегулюючих, санітарно-гігієнічних, оздоровчих та інших корисних властивостей лісів, природоохоронні технології заготівлі деревин. Приймаючи розрахункову лісосіки, лісопорядкування керувалося принципами забезпечення невислажливого і рівномірного користування лісовими ресурсами, збереженням умов відтворення високопродуктивних стійких насаджень, їх економічних та інших корисних властивостей. При здійсненні планової діяльності відтворення лісів проєктується здійснювати шляхів лісовідновлення на невкритих лісовою рослинністю лісових ділянках, рідколісся, зруби, згарища, загиблі насадження, а також шляхом лісорозведення на ділянках нелісових угідь, галявини, перелоги. Тому в філії «Мокрянське лісомисливське господарство» відновлення лісового вкриття проєктується здійснювати шляхом лісовідновлення на невкритих лісовою рослинністю лісових ділянках. Зруби, рідколісся, згарища, загиблі насадження. На зрубах ревізійного періоду, а також шляхом лісорозведення на невкритих лісовою рослинністю лісових ділянках, галявинах. Проєктуючи різні способи лісовідновлення, лісопорядкування приймало до уваги успішність ходу природнього поновлення головних порід в різних типах лісу і категоріях лісів. Найбільші площі лісовідновлення і через природнє відновлення, і через створення лісових культур заплановано для ялини, а менші для бука. Хоча для обох головних порід планується застосування обох способів лісовідновлення. Створення лісових культур рекомендується згідно технологічних схем, приведених в додатках до таксаційних описів, з урахуванням природного поновлення, типу лісу, особливостей ділянки в технологічній схемі, вказані способи обробітку ґрунту, спосіб створення схеми змішування порід тощо. Альтернативи запланованій діяльності для філії «Мокрянське лісомисливське господарство» Державного підприємства «Ліси України»
розглядалися до затвердження матеріалів базового лісовпорядкування на технічних нарадах і на другій лісовпорядній нараді та перед погодженням планів заходів з поліпшення санітарного стану лісів при безперервному лісовпорядкуванні. На етапі планування заходів, коли визначалися з ділянками рубок, враховують можливі зміни поділу лісів на категорії або інші зміни. Територіальні альтернативи: землі лісового фонду філії Мокрянське ЛМЕ є державною власністю і згідно Лісового кодексу України передбачені у постійне користування цьому підприємству. Відповідно до базового лісовпорядкування всі види запланованої діяльності будуть здійснюватися на території Державного лісового фонду філії Мокрянське лісомисливське господарство з відповідною нумерацією кварталів і відділів лісових ділянок. Кожний вид запланованої лісопорядними організаціями діяльності має прив'язку до конкретної лісової ділянки відповідно до її фактичного стану і лісівничо-таксаційних показників. Запланована діяльність буде проводитися виключно на вказаних лісових ділянках згідно технологічних карт, які будуть складені з врахуванням чинного природоохоронного законодавства. Це означає, що територіальні альтернативи на цьому підприємстві є відсутніми у зв'язку з тим, що всі об'єкти запланованої діяльності унікальні, а межі підприємства чітко зафіксовані відповідними знаками межовими стовпами. При описі поточного стану довкілля були отримані такі результати. Кліматичні фактори. Тячівський район Закарпатської області, в якому розміщена філія Мокрянське лісомисливське господарство, розташовано в помірно-континентальному кліматичному поясі з відносно м'якою зимою і вологим, помірно теплим літом. У формуванні клімату велику роль відіграють Карпати, де створюється свій гірський клімат, що відзначається яскраво вираженою вертикальною зональністю. Атмосферне забруднення. Потенційними технологічними процесами, що можуть впливати на атмосферне повітря при провадженні планової діяльності, є різання деревини бензопилами, переміщення деревини автотранспортом. Потенційними джерелами впливу на довкілля при провадженні планової діяльності є бензопили, вантажні автомобілі, трактори, від яких в атмосферне повітря надходять забруднюючі речовини. Згідно даних, наведених у розділі 1 та 3, перевищень фонових концентрацій над гранично допустимими концентраціями не спостерігається. Стан атмосферного повітря задовільний. Геоморфологічні та ландшафтні умови. У Закарпатській області в районі проєктної діяльності природні територіальні на заплавах і терасах і природні аквальні у річках, ставах і водосховищах комплекси дуже різноманітні, але з певним наближенням їх можна згрупувати у три яруси – заплавно-нижньотерасовий, середньотерасовий, високотерасовий. Водні об'єкти і водні ресурси. Територія філії Мокрянське лісомисливське господарство, відповідно до карти басейну річок України, відноситься до басейну річки Дунай, а саме річка Тиса. Загалом територія лісгоспу розташована в басейні річки Мокрянка та річки Тереса, права притока Тиса. При здійсненні планової діяльності негативний вплив на водні ресурси зведено до мінімуму, оскільки використання води при здійсненні планованої діяльності не передбачається. Основним видом можливого впливу на водні об'єкти є захарашення водотоків порубковими рештками, іншими відходами виробництва та сміття. Однак застосована підприємством технологія ведення діяльності унеможливлює потрапляння порубкових решток та інших видів відходів у водотоки. При проведенні робіт на лісосіках негативний вплив на водні об'єкти відсутній, забруднення та засмічення водних ресурсів не відбувається. Не здійснюється виснаження водних ресурсів або погіршення якості вод. Надходження у водне середовище забруднюючих речовин відсутнє. Порушення гідродинамічного режиму поверхневих та підземних вод не відбувається. Вплив на гідрологічний та гідрохімічний стан поверхневих водойм відсутній. Суттєвого
впливу на водні об'єкти під час провадження планової діяльності не очікують, так як в лісових ділянках виділені смуги лісів уздовж берегів річок, навколо озер, водоймиш та інших водних об'єктів. З категоріями експлуатаційних лісів, за нормативами згідно з постановою про затвердження порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок, постанова Кабінету міністрів України від 16.05.2007 року 733, та віднесені до категорії захисних лісів. Планованою діяльністю не передбачається будівництво гідроспоруд на водних об'єктах. Для попередження негативного впливу на стан водних об'єктів, лісові ділянки, смуги лісів уздовж берегів річок, навколо озер, водоймиш та інших водних об'єктів виведено з категорії експлуатаційних лісів за нормативами згідно з додатком 4 постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок від 16 травня 2007 року номер 733 та віднесені до категорії захисних лісів. Нормативна ширина лісових ділянок уздовж берегів річок наведені в таблицях 1531, 1532. За аналізом хімічних та фізико-хімічних показників проб поверхневих вод встановлено, що усі річки, що протікають на даній території, відповідають умовам, за яких відсутні антропогенні впливи. Зокрема, концентрації біогенних речовин залишаються в межах діапазону, характерного для умов, за яких відсутні антропогенні впливи. Водневий показник, кисневий режим не виявляють ознак антропогенних впливів і залишаються у діапазоні, характерному для умов, за яких відсутні антропогенні впливи. Таким чином, відповідно до додатку 3 наказу Міністерства екології та природних ресурсів України від 14.01.19 року номер 5 про затвердження методики віднесення масиву поверхневих вод до одного з класів екологічного та хімічного станів масиву поверхневих вод, стан річок, що притікають у межах філії Мокрянське лісомисливське господарство, може бути охарактеризований як відмінний. Для попередження негативного впливу рубок під час провадження планової діяльності забороняється прокладання трилювальних луків на відстані ближче, ніж 20 метрів від постійних водотоків у місцях витоків річок та навколо них. У деревостанах, що віднесені до захисних смуг лісів уздовж берегів річок, навколо озер, водоймиш та інших водних об'єктів, рубок будуть призначатися лише вузько-лісосічні рубки. Постійно протягом року будуть проводитися роботи з очищення прибережних захисних смуг водних об'єктів від повалених дерев та порубкових рештків. Водопостачання працівників здійснюється привозною водою якості, що підвозиться господарським транспортом від джерела централізованого водопостачання. Микола Миколайович, територія філії Мокрянське лісомисливське. Трошки у вас є проблеми зі зв'язком. А чути мене? Алло? Зараз чути мене, чуємо, добре? Так. Зараз чуємо, але буває виключаєтесь. Угу. Грунтові умови. Територія філії Мокрянське лісомисливське господарство розташована у Карпатах у підзоні гірської лісової ультразволоженої буроземи, опідзолених в Міжгірсько-Лопухівсько-Богданській провінції. На даній території переважають буроземи, опідзолені, а у долинах річок лучно-буроземні грунти на алювії нижніх терас гірських рік. Буроземи мають практично одинакові властивості, як під буками, смириковими та мішаними лісостанами. При проведенні рубок головного користування, рубок формування і оздоровлення лісів та на лісовідновних роботах при певних операціях технологічного процесу виникає ризик
ущільнення ґрунту транспортними засобами. У відповідності до вимог Закону України про охорону земель, філія «Мокрянське лісомисливське господарство» проводитиме на земельних ділянках господарську діяльність способами, які не завдаватимуть шкідливого впливу на стан земель, сприятиме систематичному проведенню вишукувальних, обстежувальних, розвідувальних робіт за станом земель, своєчасно інформуватиме відповідні органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування щодо стану деградації та забруднення земельних ділянок, забезпечуватиме додержання встановленого законодавством України режиму використання земель, що підлягають особливій охороні, забезпечуватиме використання земельних ділянок за цільовим призначенням та дотримуватися встановлених обмежень на земельну ділянку, забезпечуватиме захист земель від ерозії, виснаження, забруднення, засмічення, засорення, осолоджування, підкиснення, перезволоження, підтоплення, заростання бур'янами, чагарниками і дніпролісся, уживатиме заходів щодо запобігання негативному і еколого-небезпечному впливу на земельні ділянки та ліквідації наслідків цього впливу з метою своєчасного виявлення змін стану земель, їх оцінки, відвернення та ліквідації наслідків негативних процесів, буде вестись моніторинг ґрунтів. У разі виконання вище зазначених заходів та дотримання вимог чинного природоохоронного законодавства під час впровадження планової діяльності очікуваний вплив планової діяльності на ґрунти можливо вважати як допустимий. З врахуванням зазначеного, за умови виконання вимог чинного законодавства та спеціальних заходів, вплив на ґрунт при реалізації планової діяльності буде допустимим. Таким чином, прямого забруднення ґрунтів та надр не відбувається. Пожежна ситуація. Пожежна ситуація лісового фонду визначається двома основними факторами. Показниками клімату, оце температурний режим і кількість опадів, і лісівничо-таксаційними показниками лісів, зокрема їх породним складом, віком і наявністю сухих гілок, стовбурів, лежачої деревини. Результати протипожежного упорядкування свідчать, що територія філії Мокрянське ЛМГ характеризується середнім класом пожежної безпеки – 3,31 сота, тобто середньою пожежною безпекою з ухилом до низької. Заходи з охорони лісів від пожеж на наступні 10 років запроєктовані для філії Мокрянське лісомисливське господарство з врахуванням економічних, біологічних і екологічних особливостей лісового фонду. Флора, фауна, біорізноманіття. Обстеження території планованої діяльності у межах філії Мокрянське лісомисливське господарство Державного підприємства «Ліси України» здійснювалося впродовж вегетаційного періоду 2021-2023 років. Натурні дослідження здійснювалися на трансектах. Рослинний покрив на території планової діяльності філії Мокрянське лісомисливське господарство підпорядковані висотній поясності в межах висоти 225 до 1300 метрів над рівнем моря, включаючи пояс гірських, дубових, букових, смирикових лісів і високогірського криволісся. За даними, отриманими під час експедиції з оцінки біорізноманіття та літературними джерелами, на території філії Мокрянське лісомисливське господарство зафіксовано 52 види біоти, занесених до четвертого видання Червоної книги України 2021 року. На території філії Мокрянське лісомисливське господарство виявлено 22 види біоти, перелічених у додатках 1, 2 та 3 та резолюції 6 Бернської конвенції. З них 6 видів належать до класу комахи, 2 види до класу земноводні, 8 видів до класу птахів та 6 видів до класу савці. Місця їх знахідок та відомості щодо оселищ, які вони заселяють, наведені у таблиці 3.7.7 звіту. Високе видове різноманіття рідкісних видів рослин і тварин обумовлене різноманіттям еколоценотичних умов та мінімальним ступенем трансформації природних екосистем.
потребує збереження та раціонального підходу до ведення лісового господарства. На території філії «Мокренське лісомисливське господарство» суцільні рубки головного користування здійснюватимуться на площі 99,6 гектара, де видів червонокнижних, віднесених до Червоної книги України, не було виявлено. Очікується, що планова діяльність матиме мінімальний вплив на інші види червонокнижних в межах філії «Мокренське лісомисливське господарство», оскільки більша їх частина виявлена на території об'єктів ПЗФ або тих, які не зачіпає планова діяльність. На території філії «Мокренське лісомисливське господарство» знаходиться 9 об'єктів природо-заповідного фонду. Зокрема, 3 заказники загальнодержавного значення, 1 заказник місцевого значення, 7 пам'яток природи місцевого значення, 3 заповідні урочища місцевого значення. Відомості про квартально виділений розподіл об'єктів природо-заповідного фонду на території філії «Мокренське лісомисливське господарство» наведені в таблиці 3.7.4. Більшість об'єктів природо-заповідного фонду Мокренського лісомисливського господарства створені з метою охорони та збереження смереково-ялицевих бучин, буково-ялицевих насаджень, угрупувань сосни кедрової та гірської. Історико-культурна спадщина. Згідно з надійними матеріалами Департаменту національностей та релігій Закарпатської обласної 15/1798, об'єкти культурної спадщини в місцях проведення планової діяльності відсутні. При реалізації варіанту планової діяльності оцінювався вплив на здоров'я населення, рослинний і тваринний світ, ґрунти, матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. За результатами оцінки можливі наступні ймовірні впливи на довкілля. Здоров'я населення – допустимий вплив. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарно-захисної зони підприємства та найближчі житлові забудови не перевищують гранично допустимої концентрації, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Розрахунковий серогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів підприємства, є допустимим. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала. Соціальний ризик оцінюється як прийнятний джерелами є технічний транспорт, обладнання, фауна, флора, біорізноманіття. Вплив незначний. Вплив на фауну виникне за рахунок присутності людей на технологічних майданчиках. Під час здійснення планової діяльності не відбувається невідворотні зміни, а саме виснаження і деградація складу домінуючих рослинних угрупувань і фауністичних комплексів. Грунт. Вплив планової діяльності на ґрунт екологічно допустимий. Незначне порушення лісової підстилки під час вивезення та трилювання деревини, розробка родючого шару ґрунту не передбачається. Вода. Лісові ділянки, смуги лісів, філії Мокренське лісомисливське господарство, уздовж берегів річок, навколо озер, водоймищ та інших водних об'єктів виділені з категорії експлуатаційних лісів за нормативами, згідно з постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок від 16.05.2007 року номер 733 та віднесені до категорії захисних лісів. Враховуючи зазначене та при дотриманні вимог чинного природоохоронного законодавства, під час провадження планової діяльності вплив планової діяльності на водні ресурси можливо охарактеризувати як незначний. Атмосферне повітря. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали,
що приземні концентрації забруднюючих речовин на межі наближеної житлової забудови із врахуванням фонового забруднення не перевищують гранично допустимої концентрації, що відповідає санітарним вимогам. Клімат та мікроклімат. Змін мікроклімату в результаті планової діяльності не очікується, оскільки в результаті експлуатації лісів відсутні значні виділення теплоти, інертних газів, вологи. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливу планової діяльності на навколишнє середовище, відсутні. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. Соціально-економічні умови. Позитивний вплив. Здійснення планової діяльності буде мати позитивний вплив на місцеву економіку через цілорічну роботу підприємства, зайнятість місцевого населення, податкових надходжень тощо. Враховуючи результатами оцінки впливу під час провадження планової діяльності, філія Мокренське лісомисливське господарство передбачена програма моніторингу та контролю щодо впливу на довкілля та здоров'я населення, яка здійснюється з метою зниження шкідливого впливу робіт на навколишнє природнє середовище, забезпечення безпечного ведення робіт та охорони надр через інформаційне забезпечення управління в області раціонального та комплексного використання мінеральних ресурсів, охорони навколишнього природнього середовища та промислової безпеки робіт. Доповідь закінчив. Дякую за увагу. Дякую вам за доповідь. Не вмістилися в 15 хвилин за нашим регламентом. Попрошу на майбутнє робити її коротшою, десь лаконічнішою, точнішою, конкретнішою, тому що ми, відведений нам організатором час, маємо надати ще можливість висловитись громадськості. Отож, прошу відповісти, чи є серед учасників наших громадських слухань представники громадськості. Якщо представники громадськості присутні, ви можете включити мікрофон і відповісти, або ж написати в чат, якщо не маєте мікрофону. Так, тиша. В ефірі тиша. В чаті є в нас. Є Максим, представник громадськості, в якого питань немає до планованої діяльності. Дякую, пане Максим. Так, серед учасників ні в кого більше питань не буде. Всім все зрозуміло. Добре, тож якщо питань представників громадськості немає, всім все зрозуміло, я буду підбивати підсумки. Отже, ми, так, за результатами наших громадських слухань буде зроблено протокол засідання, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля у відповідній справі. А ми закриваємо наші громадські слухання філії Мокрянське лісомисливське господарство Державного підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Мокрянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Всім бажаю гарного, мирного дня. Наближаємо перемогу разом. Дякуємо. Будьте здорові. Дякуємо. До побачення. До побачення.